Працівник комунальної служби Олексій Цветінович розповів, на роботу сьогодні прийшов пішки. Відомо, чоловік війти 450 метрів. В селах, то вони так лишились там, їх відправили в відпустку, бо нема чим добратися з сел. Ну, у нас в основному зроблено так, що там, де живе людина, там і має свою ділянку. Тому я от живу на Листопадові, я маю тут ділянку свою. Так що мені транспорту не треба, пішком раз і все. А це зупинка поблизу Катедрального собору Різдва Христового в центрі Тернополя. Військовослужбовиця Іванна Близнюк каже, спецпосвідчення для проїзду ще немає, тому їхатиме за посвідченням військовослужбовця. Розповіла, як ставиться до карантинних заходів. То, що держава закликає залишатися вдома, індивідуальні якісь засоби захисту, хоча б та маска, рукавички. Ну, люди не дотримуються карантину і це дуже жаль. Ну, поліція їздить, захищає. У нас посилений режим, ми працюємо сутками, у нас по дві зміни. Ну, ми стараємося, але дивлюсь, що ну, це треба або якісь штрафи вводити, або позбавлення волі, як в інших цивілізованих країнах. Тому що у нас ми працюємо для чого, для кого не знаю. Маски не знімати, тільки в масках. Кондукторка Ольга Покітко каже, сьогодні транспорт курсує з 6.30 до 9.30 та 16.30 до 20.30. Вона розповіла працівників, яких сфер пускає в тролейбус. Медицина, що там ще, хлібзавод, що продавці, що торгують, і міліція. От всіх ми таких возимо. І в масках всіх, щоб захистилися. Начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрук повідомив, що курсують такі маршрути. Тролейбуси номер 2, 5, 7, 8, 9, 10, 11 та автобуси номер 1А, 5А, 6, 8, 23, 25, 35. На сьогоднішній день виїхало 23 тролейбуса та 14 автобусів, які обслуговують 7 тролейбусних та 7 автобусних маршрутів, які охоплюють практично всі керунки міста. Першочергово ми будемо моніторити роботу цього транспорту, будемо бачити, як він буде себе оправдовувати, і будемо після того коригувати, чи збільшувати, чи зменшувати кількість транспортних засобів і так само маршрутів. Сьогоднішні обстеження показали, що транспорту достатньо. На спеціальні перевезення не поширюються обмеження Кабінету міністрів стосовно кількості пасажирів в салоні автобуса чи тролейбуса. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.